У Чернігівській прем'єр-лізі подолано першу частину регулярного чемпіонату. Організації турніру, що проходить окремо від обласного чемпіонату, через конфлікт у футбольному середовищі, намагалися завадити недоброзичливці. Та на старт вийшли 7 команд і наразі тривають повноцінні змагання. Поки що в чемпіонаті пауза, команди відпочиватимуть до 30 липня. Попереду вирішальні матчі за право виходу до серії плей-офф, де розігруватимуть не тільки медалі, а й грошовий приз. Уже визначилися фаворити і аутсайдери. Головна мета турніру – дати можливість молодим футболістам розкрити свій талант і рости професійно. Поступово досягається, кажуть у Чернігівській прем'єр-лізі. Молодіж росте тільки з... в качественных играх и с сильными соперниками, играя каждую неделю. География премьер-лиги уже видно растет, она в любом случае будет существовать. И делается все для того, чтобы и молодые черниговские футболисты росли, и продолжался футбольное наше движение в Черниговской области. И вся борьба еще впереди, потому что после второго круга будут определяться две подгруппы, розігруючі призи 10 тисяч гривен і комплекти наград з кубками. Є у прем'єр-лізі вже і своє дербі, а саме Мена Кудрівка. Поєдинок цих команд у Мені фахівці визнали найкращим. Вольову перемогу здобули господарі. Матч відзначився емоційністю, 7 забитими голами, великою кількістю попереджень, 2 вилученнями. Та й інші ігри прем'єр-ліги радують глядачів, адже в середньому за матч команди забивають 4 голи. We'll be right back.